Заборонено рибалити з 1 квітня по 10 червня, це річка Дністер з усіма притоками. З 1 квітня по 20 травня всі річки та її корінневі водойми. І з 1 квітня по 29 червня Дністровське водосховище. Рибалки готуються згортати вудочки. Від квітня ловити рибу заборонено у більшості водоймах області. У риб розпочинається нерест. Справжні рибалки готові зачекати декілька місяців. Я їхав зараз около острова, то там вже навіть сеті ставлять. Не знаю, що вони там ловлять. От вам і нерест. Я нічого страшного не зроблю, як я з однією удочкою спіймаю для кота пару рибин. За декілька рибинок доведеться викласти кругленьку суму. Якщо, наприклад, взяти заловне встановленої риби щуки, то це одна штука буде складати 340 гривень. Буде складено протокол про адміністративну відповідальність, який тягне за собою також від 170 гривень до 510, це на посадових осіб, а на громадян від 34 гривень до 170 гривень. Це якщо вас на гарячому спіймає міліція разом з працівниками Держекоінспекції та Держрибохорони. Той же самий дідусь, якщо він десь там спіймає одну-дві рибки, ну зрозуміло, що в нас наші працівники підходять з розумінням до цього. Вони можуть попередити, підказати тому дідусю, сказати, де можна ловити, тому що є виділені місця, де можна на один гачок, на одну вудочку половити рибу. Незрівняно більше шкоди завдають браконьєри. За ними обіцяють слідкувати пильніше.